Від сьогодні у християн східного обряду починається Великий піст. Він триває найдовше – 48 днів. У цей час віряни відмовляються від їжі тваринного походження та приділяють більше уваги молитві. Як правильно постувати, розкаже наша Юлія Донець. І пекінська капуста, і айсберг, авокадо, огірочки, помідорчики, гарбузові насіння, а також чія, кунжут і льон. Тобто весь спектр вітамінів і мікроелементів тут є. Авокадо замінює нам ненасичені жирні кислоти. Такий салат пані Наталя готує для своєї родини. Цьогоріч вони постують уперше. Тож господиня тепер експериментує з пісними рецептами. На обід, каже, буде суп. Квасолька, це шампіньйони, тобто це такі, квасоля – це одна з перших по вмісту білочка рослинного, томатний сік, трошечки картоплі і багато-багато спецій. Пані Наталя наголошує, для неї головне не те, що в тарілці, а те, що в голові. Для чого обирається їда якась, да, там, її обмежують якісь там інші інтимні стосунки і так далі. Для чого? Для того, щоб у людини було більше часу подумати. Тому що їжа забирає сили, вона забирає енергію. Також і інші активності, вони теж забирають енергію. А нам в цей час треба думати, да, над своїми вчинками. Однак постуватимуть не всі члени цієї родини. Для дітей – інше меню. Тому я не обмежую дітей ні в молоці, ні в м'ясі, бо це їм потрібно. Зараз вони ростуть і їм зараз більш потрібно, ніж нам, да, у білки і так далі. Гастроентеролог рекомендує виважено ставитися до пісного меню. Найкраще, каже, було завчасно готуватися, аби не шокувати свій організм. Не зразу починати їсти велику кількість овочів, наприклад, або бобових, тому що це може визвати розлад шлунково-кишкового тракту. Овочі корисніше їсти, щоб вони були такі, якщо це варені альденте, трошки хрустіли на зубах. А якщо це стосується, наприклад, бобових, то вони мають бути дуже розварені, і тоді це буде краще сприйматися. У церкві зауважують, на час посту слід більше уваги приділяти молитві. Без неї обмеження в їжі будуть лише дієтою. Якщо це буде тільки дієта, а не буде духовної складової, то цей піст буде викликати в нас агресію, злість, ненависть до ближнього, і такий піст користі не принесе. Найголовніше під час посту, каже отець Андрій, заглибитись у свою душу та серце, аби викорінити звідти гріхи і зло. Читати Святе Писання, частіше заходити до храму на богослужіння, більше уваги приділяти приватній молитві в тому числі. А що дуже важливо, старатися робити якомога більше добрих справ, причому безкорисливо. Великий піст триватиме до Великодня. Він цьогоріч 19 квітня. Юлія Донець, Анна Сенченко, Віка Новини.